Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті. Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Ставте лайки, бо що більше вподобайок, то більше людей отримає важливу інформацію. Ну і от сьогодні тема дронів дуже і дуже активна. Уже є звіт від повітряних сил, що загалом росіяни запустили по українській території 46 ударних безпілотників «Шахед». Це те, що летіло по нас. Але те, що на рахували росіяни сьогодні, принаймні їхнє Міністерство оборони звітує, що збили 144 дрони над територією Російської Федерації, там 9 областей було під атакою, ну як вони це називають. Високоточними уламками збитих дронів щось таке було пошкоджено, наслідки ми будемо далі з'ясовувати, а зараз будемо про взагалі дронові технології говорити, про прогрес у цих технологіях. З нами на зв'язку співзасновник компанії Drone.ua, експерт у галузі безпілотних технологій Валерій Яковенко. Пане Валерію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні! Героям слава! Вітаю вас! Давайте почнемо, звісно, з масованої атаки на різні області Російської Федерації. Є і Тульська область, і інші, ну, ближчі до України, але є і Москва, і Підмосков'я. В аеропортах вводився план «Кавьор», як вони його називають. Ну, тобто аеродроми, аеропорти припиняли приймати і випускати літаки. Ну, і щось таке по аеродромам прилітало в Підмосков'ї. Що ми маємо розуміти про цю регулярну масовість уже з українського боку? Як ви це бачите? Як в процесі розвитку? Минулі декілька місяців, майже рік, був витрачений на те, щоб Україна працювала з підвищуючою кількість та якість власного обладнання, котре може працювати на віддалених дистанціях і вражати тилові об'єкти військової інфраструктури ворога. І сьогодні ми маємо підтвердження, що ті напрацювання, котрі були спрогнозовані, фактично стимульовані українською державою від українських підприємців та компаній, вони вже досягають певного свого апогею, в тому числі пошкоджуючи чи досягаючи тих об'єктів, котрих потрібно знищити. Сьогодні ми можемо говорити про те, що дальності уражень українськими технологіями можуть становити тисячі кілометрів, і ми бачимо певні підтвердження цього, що саме це відбувається на болотах. Факт того, що уражаються військові об'єкти, факт того, що вони успішно уражаються, свідчить про те, що тилові об'єкти не захищені проти обладнання, котре створено українськими інженерами. І це ще один факт того, що ніякі технології на місці не стоять. Перед нами динамічно розвиваюча екосистема дронових технологій українського виробництва. І це ще раз свідчить про той факт, що на болотах безпечних місць не існує. Всі мілітарні цілі, за заявленими наших очільників, вони мають бути уражені, і саме українське обладнання може стати тому причиною. Добре, ще про одну систему, яка днями набула популярності, тому що воно дуже ефектно виглядає, але деякі експерти, з якими я спілкувався, вони якраз і не ставлять знак рівності між ефектно і ефективно. Маються на увазі оці дрони-дракони, які термітом випалюють цілі посадки. От ви на якій стороні більше? Що це скоріше ефектно чи скоріше ефективно? І де тут баланс між ефектністю та ефективністю таких систем? Буквально минулого тижня в Лас-Вегасі відбувалася виставка безпілотних технологій. Це найбільша дронова виставка у Північній Америці, де був представлений український павільйон. Так ось, відвідувачі конкретно цю технологію, фактично саме ці дрони, котрі вони на Заході називають «Дракаріс», вони обговорювали достатньо активно. Мова не лише про ефект, котрий має на собі знищення певної техніки чи знищення певної ворожої сили у вигляді живої сили, але мова і так само йде про те, наскільки психологічним цей ефект є, як та для тих військових, проти котрих застосовується таке обладнання, так і з точки зору зовнішньої комунікації, як певний креатив і інноваційні підходи, котрі впроваджують українці,
це сюрприз. Кожного разу такі технології, вони вводять в ступор, коли світ не може зрозуміти, як українці знову до такого додумалися. І потім починається вже гонитва на тим, щоб цю технологію застосовувати саме масово. Я знаходжуся на стороні тих людей, котрі вважають, що такі спроби, такі використання технологій мають мати місце, і ми маємо використовувати і доставати їх кожну максимально, бо саме ми є джерелом новацій у безпековій сфері, не просто в рамках нашої війни між болотами та Україною. Це мова йде про те, що ми є фронтом інновацій у всьому світі. Так, ну і ще одна цікава деталь про розвиток безпілотних систем. Сьогодні зранку з'явилася стаття Дональда Кука. Він якраз спеціалізується на системах, на оцих, що називається, на залізі, да, на хардварі різних історій, пов'язаних зі штучним інтелектом і машинним навчанням. Так от він пише, що для України може бути однією з важливих задач зараз не лише, ну там, крила розробляти, чи планери, чи там квадрокоптери, чи якесь начиння, навігацію. Ще дуже важлива частина – це, по суті, пошук і закупівля максимальної кількості чіпів для систем машинного навчання та штучного інтелекту. В світі з цим можуть бути дефіцити. Ми з таким стикалися, ну, ми як людство, да, ще кілька років тому, за пару років до широкомасштабного вторгнення, говорили, наприклад, про певний дефіцит чіпів для автомобільної індустрії навіть. От зараз проблема з чіпами, які працюють в системах машинного навчання і штучного інтелекту, як одна з потенційних проблем, які доведеться вирішувати Україні. Що ви про це думаєте? Наскільки це справді може бути, ну, серйозною перешкодою для розвитку безпілотних систем? Насправді абсолютно праві. Справа в тому, що Україна закуповує дрони, власне, і дрони мультироторного типу, і дрони літакового типу, певні розвідники, з використанням технологій штучного інтелекту як обов'язкових. Якщо ми подивимося на вимоги, наприклад, на системі публічної закупівлі Прозоро, ми побачимо, що в технічній документації міститься інформація, що кожен дрон може чи має бути обладнаний технологією штучного інтелекту для того, щоб автоматично фіксуватися на цілі та доводитися в автоматичному режимі у випадку втрати зв'язку з оператором. Це реалізується за допомогою певних модулів, котрі розроблені українцями. Є кілька виробників, кілька різноманітних українських компаній, котрі це роблять, і роблять вони це в Україні. А вже ж не все, що робиться з українських комплектуючих, певні чіпи доводиться закуповувати. І мова йде не про десятки тисяч таких дронів і таких чіпів, мова йде про мільйони, бо кожного місяця Україна виробляє понад 300 тисяч таких дронів. Якщо кожен обладнувати таким чипом, а вже ж ми можемо говорити про те, що такі плати нам необхідні, і нам необхідно закуповувати такі компоненти за кордоном у наших європейських чи американських партнерів. І коли ми дивимося на такі вузькі місця, ми вже ж розуміємо, що це може стати певним дефіцитом і певною складною ланкою у формуванні стабільних ланцюжків постачання, але є один момент. Оскільки Україна саме зараз переходить на повну локалізацію всіх компонентів, котрі використовуються у дронові індустрії, і ми можемо побачити всередині дронів ці плати, котрі зроблені саме в Україні, то зараз так, через великий попит на саме українські деталі, українські комплектуючі, виробництва не досить встигають все ефективно напрацьовувати, і ми знаходимося на певному балансі, коли одночасно на надриві працює і виробничі потужності, і вже ж ми шукаємо ці компоненти на закордонних ринках для того, щоб все це укомплектовувати разом. Зараз воно має певний баланс. Але враховуючи те, що Україна швидше модифікує свої виробничі ланки і вже стала найбільшою країною виробником дронів на планеті, то зараз ми чітко маємо розуміти, що надалі нам потрібно дивитися в технології глибше. І, можливо, будувати виробництво таких чіпів, таких компонентів, мати амбіції стосовно цього, чи укладати більш стратегічні довгострокові контракти, щоб в першу чергу отримувати такі деталі. Ну, тобто, по суті, це розмови з нідерландськими компаніями, які єдині випускають супер оці просунуті верстати для літографії чіпів з там 8 нанометрів, здається, зараз у них є вже такі технології, або працювати з Тайванем, тому що там, ну, найбільше виробництво
виробництво в світі, в принципі, да, ну і Штати до себе намагаються перенести, точніше, у себе запускати теж виробництво. Тобто Нідерланди, Тайвань, Штати, можливо, ще хтось, можливо, якісь великі компанії, типу Nvidia, да, тому що вони одні з лідерів якраз от саме цієї чіпової індустрії. От в цю сторону треба рухатись. Так, і потрібно, окрім того, що працювати над створенням таких технологічних ланок постачання готової продукції, потрібно вже ж звертати увагу на виробництво таких чіпів, тому що не завжди в потребах українців є потреба виробляти саме максимальної деталізації чи мінімальних якихось там розмірів, як ви сказали, 8 нанометрів. Українцям для виконання певних завдань підійде трошки більш старе обладнання і застарілі технології, особливо коли ми говоримо про лоу-тек технології, котрі зараз активно використовуються, якщо ми говоримо про масові сегменти. Тож ми маємо звертати увагу як на постачання, як на стратегічну роботу з виробниками існуючих чіпів, так і вже потрібно задумуватися над тим, щоб закуповувати саме виробниче обладнання і запускати власні виробничі лінії. Якби дорого це не було, якби амбітно це не звучало, нам потрібно дивитися на поглиблення експертизи у виробництві електронних технологій. Штанці треба брати на виріст, так казав один мій знайомий, який, власне, опікувався розробками комп'ютерних систем. І от, власне, тут я згадав його цю фразу, і ви підтверджуєте, що саме в такому напрямку і треба мислити. Далі, про ще українські розробки, система ловців дронів. Пише про це німецьке видання Bild. Уже є три різні типи, значить, і це квадрокоптери камікадзе, камікадзе-безпілотники літакового типу. Їх уже всі хором починають називати зенітними дронами, ну тому що це те, що летить і полює над повітряними об'єктами. Ну і на наступний рік заплановано, як вони пишуть, да, уже створення безпілотників камікадзе вбивці шахедів. Воно має летіти з швидкістю понад 200 кілометрів на годину, ну тобто швидше, ніж шахед, мати якісь системи наведення і працювати на висоті від 60 метрів до 4 кілометрів і на дальності до 60 кілометрів. Наскільки це амбітна задача? І чи справді оцей сегмент ловців шахедів потребує аж такої уваги? Насправді, тиск, котрий відчуває Україна з точки зору застосування ворогом певного терористичного обладнання у вигляді шахедів, чи певного безпілотного обладнання, коли ми говоримо про прифронтову зону, де залітають певні дрони-розвідники, це достатньо важка історія, коли ми говоримо про використання таких дронів. Тут є два фактори, котрі потрібно брати до уваги. Перше – детекція, друге – це знищення військових цілей. Це має синхронно відбуватися по всій лінії фронту для того, щоб максимально забезпечувати безпеку тилових об'єктів про таких цілий, як шахеди чи певне терористичне обладнання. Тож, коли ми говоримо про детекцію, нам потрібно фактично дивитися на наявність радарного обладнання та певних технологій щодо детекції ворожих дронів. Вони мають бути щільно розставлені по всій лінії фронту і навіть прикривати тилові об'єкти, тобто знаходитися і в глибині, якщо той чи інший дрон проривається, не будучи знищеним. Але якщо ми говоримо про факт знищення, то коли пілот дрона чітко знає висоту ешелони, розуміє координати роботи повітряної цілі, проти котрої він рушає, то вже зараз можна говорити, що на деяких ділянках фронту дронів ворога майже не помітно. Дрони ворога, особливо коли ми говоримо про розвідувальне обладнання, вони використовуються як коригувальники. І, наприклад, у Херсонській області достатньо часто розвідувальні дрони коригували дрони камікадзе, котрі через Дніпро могли залітати і намагатися шкодити мирному населенню. Тож, коли українські військові почали збивати такі дронами камікадзе, то кількість терористичних атак проти цивільного населення саме за допомогою дронів камікадзе з ворожої сторони, вона зменшилася в рази. Тож критично знищувати такі цілі. Якщо ж ми говоримо про еволюцію таких технологій і роботу на більш далеких відстанях, то дронами камікадзе у вигляді мультироторних платформ тут вже не обійтися. Вони працюють на відносно невеликих дистанціях від 10 до 20 кілометрів. І якщо ми говоримо про дистанції 50-60 кілометрів, якщо ми говоримо про
про повітряні цілі, котрі рухаються відносно швидко. Нам потрібно розробляти новітні технології, і вони мають працювати як день, так і вночі. Особливо тут потрібно говорити і робити певні акценти на тому, що ці технології мають працювати з використанням технологій штучного зору, точніше, штучного інтелекту і машинного зору, фактично розпізнаючи об'єкти, котрі потрібно зміщувати, і фіксуючи цілі, і працюючи в режимі навіть важкої роботи ворожого РЕБу. Тож, напрямок абсолютно правильний, напрямок передовий в світі. Альтернатив нема. І, до речі, ми з вами приблизно рік тому проговорювали певні ініціативи, коли Україна використовувала вже ловців шахедів, тоді ми так їх називали, західного виробництва. Сьогодні ж ми можемо сказати, що українські технології, котрі розробляються і вони впроваджуються, вони кращі, вони ефективніші. Якщо порівнювати з тими технологіями, котрі ми намагалися тестувати і впроваджували минулого річ. Зараз все інакше. Зараз все дуже швидко і дуже ефективно. Добре, і оце полювання дронами на дрони, да, ще одна історія, 3600 метрів, на висоті понад 3600 метрів, 7 вересня у Харківській області наші військові вперше збили висотний безпілотник російського виробництва. Тобто це ще і питання діставати, ну от уже в цій задачі на ловця шахедів сказано, що висота до 4 кілометрів, тобто фізично 3600 уже як місце бою, місце знищення російського безпілотника, ця висота вже подолана. По суті, ми десь на фінальній фазі. Я б сказав, що висота не є проблемним моментом. Висоту у 3600 можна досягати, і це можна робити з поточним рівнем розвитку технологій. Я б сказав, що дальність та швидкість є найбільшими викликами для українських інженерів, тому що потрібно використовувати певні технології, котрі дозволяють працювати довго, набираючи висоту протягом кількох хвилин, щоб встигнути знищити цю ціль, бо саме на підйом витрачається найбільша кількість енергії, а всі дрони, котрі використовуються для таких цілей, вони є електричними, і плотність, щільність енергії в системах живлення, котрі використовуються, вона не така висока, як, наприклад, у системах, котрі містять бензин. Тож, зараз ми можемо дійсно говорити про те, що швидкість, дальність мають бути збільшені. А висота не була межою і не є певним обмеженням, але зараз є факт, що навіть на висоті 4 кілометри ми можемо досягати як країна ворожих цілей. Окей, тоді давайте ще про один приклад лоутека. Це те, що мене дуже так потішило напередодні, коли я побачив це відео. Значить, на якийсь квадрокоптер та мультироторний дрон прикрутили, в тому числі з можливістю використання, звичайний автомат, тобто стрілецька зброя. Ну і показаний обліт якоїсь ділянки, де, значить, видно просто в кадрі цієї ж камери квадрокоптера чи октакоптера, я не знаю, скільки там роторів, бо цього не видно насправді, да? Але, ну, сам вантаж автомата і набоїв, ну це, напевно, щось воно важить, да? Ну і тим не менше, автомат прикручений, приєднаний, він керується, і дрон, ну там з дрона, з автомата стріляє. По суті, забезпечити, ну я не знаю, як це називається, стабілізацію, да? Просто віддача від автомата, це штука, яку відчував кожен, хто хоч раз стріляв з автомата. В даному випадку це якась супернова система. Чи це теж таке разове, чи, ну, малосерійне, що може теж бути десь застосоване? Як ви до цього ставитесь? Використання стрілецької зброї, воно на дронах, воно існує як певні тести багато років. Ми бачили, як глоки вішали на FPV-дрони, і це було там декілька років тому. Ми бачили, як автомати-кулемети це вчіпляли. Страйкбольне обладнання чи пейнтбольне обладнання, воно активно застосовувалося для того, щоб чіпляти його на дрони і намагатися уражати цілі. Але є вузькі місця з точки зору дійсно стабілізації та можливості уражати цілі на певних дистанціях. Ну, в тестах воно показує себе не дуже ефективно, але ми будемо дивитися, як буде це розвиватися. Психологічний тиск воно вже ж створює, і це цікаво спостерігати, як з'являються ті чи інші новітні зразки обладнання, але я б казав, що в дронах, особливо коли виконують ударну функцію, можливе використання саме боєзапасу, котрий є взривним. Тобто нам потрібно використовувати вибухівку з певними типами
типами, різноманітними типами запасу, боєзапасу, котрий буде вже спрямований проти ворожої сили противника. Безпосередньо стрілецьке озброєння не демонструє тієї ефективності на практиці, котру хотілося б, або демонструє її, але на дуже-дуже-дуже близьких відстанях, що практично не досить реалізуємо в умовах сучасного бою. Ну, тобто, як спробувати, спробувати відкатати і випробувати, такі речі треба робити. Але чи стане воно масовим, чи покаже воно свою результативність? По-перше, покажуть випробування, а по-друге, якщо інші системи ефективніші, то цю можна, ну, принаймні, відкладати. Я так це зрозумів. Ще про дронові історії. У Швеції поблизу Стокгольма закривали найбільший аеродром, тому що там десь були помічені невідомі безпілотники. Минулого тижня подібне було у Німеччині. Там це був воєнний аеродром. Ці всі історії з дронами, це може бути російська розвідка, це можуть бути якісь там, я не знаю, просто аматори місцеві, які вирішили політати неподалік аеродрома чи аеропорта. Ми не знаємо, що там сталося, але це вже стає тенденцією поступово. З цим можна щось робити? Бо мені хіба згадуються дуже давні нідерландські історії, коли вони намагалися дресирувати яструбів, здається, чи когось із хижих птахів, ну, щоб ті, чи соколів, до речі, соколине полювання було розповсюджене ще в середньовіччі і в давні часи. Відповідно, чому би не навчити соколів хапати просто дрони у повітрі? Невеличкі дрони вони здатні схопити. От крім птахів хижих, яких можна надресирувати, що з цим можна ще зробити і чи будуть з цим щось робити? По-перше, потрібно проговорити джерело появи цієї проблеми і взагалі ризиків, котрі створюються у повітряному просторі наших союзних країн. Справа в тому, що всі ці дронові ініціативи, котрі з'являються щодо допомоги Україні, насправді мають на меті навчити самі внутрішні екосистеми тих самих компаній, котрі їх запроваджують, щоб дублювати і копіювати той досвід, напрацьований Україною, щодо побудови власних дронових екосистем і проти ворожих дронів. Всі розуміють, що певна територія, де використовуються дрони ворогом, вони збільшуються. Ми бачимо, яка кількість їх постійно залітає на територію країн НАТО. Справа в тому, що занепокоєння не завжди будуть вже відбуватися певні активні дії. І зараз напрацьований досвід України щодо знищення таких ворожих цілей, він фактично і має бути використаний для того, щоб забезпечувати безпеку територій, котрі наближені до територій країн-терориста. Коли ми говоримо про використання технологій, коли ми будемо порівнювати, наприклад, яструби, як от ви сказали, і як ті технології, котрі тестувалися у декілька років тому, і ті технології, котрі зараз використовує Україна для знищення повітряних цілей на висотах до 4 кілометрів, ну, ефективність на стороні України. Якими б класними яструби не були, ті дрони, котрі використовуються для знищення ворожих цілей в повітрі, особливо з технологіями наведення, вони демонструють якісний потенціал. Тож я думаю, що в даному контексті буде застосовано і адаптовано саме український доступ. Питання в розробках технологій. Дуже дякую вам за розмову, дуже дякую, що підключились до нашого ефіру. Співзасновник компанії Drone.ua і експерт у галузі безпілотних технологій Валерій Яковенко був з нами на зв'язку. Шановні, підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.